Майдан 2014-го – революція, яка змінила все. Політичний курс країни, владу і насамперед нас самих. Революція гідності – саме ця чеснота, основна цінність, яку вдалося зберегти українцям. Спочатку всупереч побиттю і розстрілам з боку силовиків, а зараз – попри повномасштабне вторгнення з боку росіян. Як українців змінив Майдан? Дивіться у сюжеті Євгена Лесного. Ці кадри 20 лютого 2014-го шокували світ. Уявіть собі, що в центрі столиці однієї з європейських держав розстрілювали без озброєних людей було неможливо. З одного боку – чоловіки з фанерними щитами, з іншого – у повному екіпіруванні беркутівці та невідомі снайпери. Саме таким побачили глядачі всіх світових інформагенцій кульмінацію революції гідності в Україні. Таким 20 лютого 2014-го закарбувався у пам'яті українців кривавою, запахом гарі від покришок, мовчазними сльозами під час прощання з загиблими. Той день 10 років тому киянка Наталія Хабарова добре пам'ятає. За всі ці роки вона вперше пішла на Майдан, і то лише, щоб поділитися з нами спогадами. Каже, 10 років пройшло, а згадувати досі боляче. Я в цю сторону взагалі не дивилась. У нас було завдання донести цю їжу, і я старалась не дивитися нікуди. Просто ми йшли, дивились під ноги, і раптом якась людина впала. Борис Хмелевський на Майдані був з перших днів. 18-річний студент-медик приїхав з Полтави, бо бачив для себе в Україні лише один шлях – до Європи. І все, що відбувалося на Майдані, його думку лише підтвердило. Бачив тіла, які лежали в КМДА, бачив, ну, тобто, звичайно, бачив. Це були не перші тіла померлих, які я побачив під час цієї революції, але в мене це викликало одночасно і жах, і розуміння того, що немає ніякого шляху назад. Спогади того шокуючого ранку в центрі Києва у всіх майже однакові. Їздили пікапи з пораненими, вони возили там пункт там першої допомоги і одночасно били в оці літаври в великі величезні барабани. Це була така атмосфера такої середньовічної битви, мабуть. Лише в той день на Майдані загинуло 47 людей. Загалом під час революції гідності понад 100. Їх потім назвуть Небесною Сотнею. Це відео з фільму, що я знімав 8 років тому. Тоді, після розстрілу на Майдані, пройшло всього 2 роки. Акторка та співачка Алла Мартинюк тоді везла гуманітарну допомогу військовим в АТО. В готелі в Україні хлопців навіть не перекладали на ці столи. Я тоді... Ну, дуже довго взагалі не могла спати. Тобто я навіть, ну, зізнаюся, що я почала приймати такі серйозні препарати. Я пила коньяк, щоб просто якось розслабитись. І це було, ну, неможливо. А це вже свіжі кадри, знято кілька днів тому. Алла так само займається гуманітаркою, тільки масштаби інші. Та на акторську кар'єру не залишилось взагалі часу. Я думала, що, ну, це... Дійсно, такі зміни в нашій державі і країні, що саме страшне ми вже пережили, і надалі нас чекає там світле майбутнє. На жаль, світле майбутнє ще й досі мріє. Революція, яка для багатьох була проти бандитського режиму Януковича, переросла в боротьбу українців проти імперських амбіцій росіян. Ми розуміємо, що поки жив наш один з головних ворогів, Путін, то все одно б це сталося. Російська пропаганда щодня толочить, якби не ваш Майдан, ніякої би війни б не було. Якби не революція гідності, можливо, цієї війни не було, була б просто окупація без війни несиловим шляхом. Чи було б нам краще? Однозначно ні. І Майдан – це було найправильніше рішення на той момент. Зараз кожен українець по-своєму сприймає, чи досягла революція 2014-го власної мети. Головні зміни точно відбулися.
Франції ми вже отримали статус кандидата в члени Євросоюзу. На той час виступали проти розвороту України в бік Росії. Це теж була неформальна, але реальна вимога більшості майданівців. Не подолали поки остаточно головного нашого внутрішнього ворога – корупцію. Та й з деякими реформами досі гальмування. А були очікування, що Україна швидше піде шляхом реформ, боротьби з корупцією, оновлення і політичної, і соціально-економічної системи. Значна частина цих очікувань, вони не були реалізовані. Для киянки Наталі Хабарової важливою перемогою Майдану стала свідомість українців. Запитувати треба себе, по-перше. Ну, звичайно, можна казати, хтось десь винен. А якщо ти хочеш запитувати себе, то маєш приймати участь у житті країни. Голова Верховного суду за ґратами. Таке 10 років тому було неможливо навіть уявити. Реформа суду гальмує, але розголос у суспільстві робить свою справу. Депутати Верховної Ради позбавилися недоторканності. Українці за ці 10 років не просто змінилися, а кардинально. То, що раніше пересічними громадянами не сприймалося, зараз норма. За даними соцопитування, 67% українців погоджуються, що представники ЛГБТ-спільноти повинні мати рівні права з іншими громадянами. Толерантне ставлення до меншин стає для українців нормою. Тільки варто не забувати, якою ціною даються ці зміни. Начинаем, то есть уже как бы отгонять и идти на начинаем подниматься. Потом помню, що мені щось прилетіло в голову. От помню, мене вже куди-то несуть. Це спогади Руслана з позивним «Ультрас». 8 років тому про події на Майдані 20 лютого 2014-го. Вже за кілька днів після Революції Гідності 18-річний хлопець записався добровольцем у Національну гвардію. Він загинув у березні 2022 року під час початку повномасштабної російської агресії. 10 років для повного, беземоційного усвідомлення того, що відбулося, дуже невеликий термін. Не встигли українці оговтнутись від розстрілів Небесної Сотні на Майдані 2014-го, як Росія окупувала Крим, почала війну на Донбасі. А далі повномасштабна агресія. Ще за 10 років нове покоління українців остаточно зможуть сказати, що вдалося, а що ні. Але вже зараз зрозуміло, що Революція Гідності дала поштовх українцям для самоусвідомлення, що Україна не Росія і ніколи її вже не буде. Євген Лесной, телеканал «Інтер», подробиці, телемарафон «Єдині новини».